Два роки тому, ще у вільному Криму, 10 квітня відзначався як День кримсько-татарської журналістики. В цей день громадськість з Криму шанувала пам'ять великого кримсько-татарського просвітника Ісмаїла Гаспринського. Адже саме 10 квітня 1883 року ним було випущено перший номер найвідомішого видання кримських татар – газети «Терджиман». За 35 років існування «Терджиман» став провідним джерелом інформації про Крим та кримських татар в Європі та Азії, а також головним інформаційно-просвітницьким надбанням всього тюркського світу. Захоплення Криму більшовиками за активної участі Чорноморського флоту Росії у 1918 році занурило півострів у червоний терор. Репресії, зачищення населення за національною ознакою, боротьба зі свободою думки та її вираження завершили існування легендарного «Терджиман». Сьогодні в умовах російської анексії Криму дата 10 квітня набула особливого значення для кримськотатарських журналістів. Адже їм довелося пережити те, що пережила незалежна кримська журналістика майже 100 років тому – тотальну розправу над інакомисленням та цензуру. У 2014 році російські окупанти відключили українські телеканали в Криму. У 2015-му українські радіостанції були позбавлені права на мовлення. На незалежні редакції та журналістів нападали, обшукували, штрафували, погрожували, відбирали і пошкоджували техніку. Врешті-решт ряд ЗМІ були змушені залишити півострів. Телеканали «Чорноморська ТРК» та «АТР», інформаційне агентство «Хрем Хабір Ажанс», інтернет-видання «Центр журналістських розслідувань», «Блексі Ньюс», «Событія Крима», «15 минут», «IPC «Гражданська самооборона», дитячий телеканал «Лялєта», радіостанція «Мейдан». На сьогодні під тиском окупаційної влади перебувають видання «Меджлісу кримських татар» «Авдет». Кримсько-татарська газета «Хрим». З 25 березня 2016 року не виходить в світ єдине в Криму україномовне видання «Кримська світлиця». Фактично знищено етнографічний журнал «Хасвєт». Доступ до національних та кримських онлайн-медіа, що працюють на материку, блокуються в Криму. За публікації в соціальних мережах, які не співпадають з офіційною позицією окупаційної влади, загрожує кримінальне переслідування. За два роки окупації правозахисниками було зафіксовано біля 200 випадків порушення прав журналістів та утисків права на свободу слова та пресу в Криму. У звіті Freedom House ситуація із свободою слова в Криму – одна з найгірших в світі, наряду з Білоруссю, Узбекистаном та Туркменістаном. Півострів фактично перетворився на інформаційне гетто. Ми, кримсько-татарські журналісти, звертаємося до своїх колег по всьому світу з проханням підтримати нас у донесенні правди про анексований Росією Крим. Активне висвітлення ситуації на півострові здатне захистити його жителів та весь кримсько-татарський народ.